Перший в історії політ здійснив літак з електродвигуном. Раніше це було неможливо через велику вагу акумуляторів. А для свого літака британські дослідники використали надсучасні батареї та двигун, виготовлені на замовлення. Окрім електричного, в апараті є також двигун внутрішнього згорання. Він використовується при зльоті і посадці. А при польоті на крейсерській швидкості задіяні лише акумулятори. Винахідники впевнені за їхньою технологією майбутнє. Підтримку дослідникам вже зголосилася надати корпорація Boeing. Thank you.